На цих кадрах учасники АТО виконують вправи із фахівчиною з фізичної реабілітації Василиною Вітовщик. Лікувальна фізкультура за призначенням терапевта, каже завідувач Центру реабілітації учасників бойових дій Юрій Дубина. У наступному кабінеті ерготерапевт Тетяна Ткачук робить масаж Андрію Козолію. Лучанин воював у складі Нацгвардії, згодом у 24-й окремій механізованій бригаді. Про те, що у центрі можна пройти реабілітацію, каже, довідався від друзів. Пройшов консультацію, направили мене до хірурга, там проконсультували, назначили мені лікування, почав ходити до Тетяни Миколаївни на масажі. Атовець отримує комплексну терапію, яка передбачає кілька процедур, каже лікарка Тетяна Ткачук. Зараз ми розігріваємо масажем, працюємо з масажем, потім йдуть вправи лікувальної фізкультури. Суглобо для суглобчиків. Ну ще, от. Після травм працюю, займаюся з пацієнтами, які після переломів. У центрі реабілітації учасників бойових дій є водолікувальні процедури. Пацієнти приймають перлинні, гідромасажні, автоматичні та індивідуальні ванни. Працює душ Шарко. У басейні відновлювати здоров'я учасники бойових дій нині не можуть. Його майже завершили тестувати, каже завідувач відділення Юрій Дубина. Оця вентиляція, що тут йде, тепла підлога, і вона тестувалася на протязі місяця. Щоденно приходили фахівці, які це все робили. Оцю воду треба кожен день міряти pH-тестами, міряти на те, щоб вона була стерильна. Про те, що має запрацювати басейн, знають учасники АТО Михайло Талімончук і Віктор Кривцун, які займаються у тренажерній залі. Наскільки я знаю, буде робитися навіть витяжка для хребта. Велике навантаження спорядженням. І зазвичай перше, що реагує, то спина. На жаль, на собі відчув. Це фактично почав щось трошки робити, бо рік, більше року навіть нічого нікуди ніяк. Ми лежали в госпіталі ветеранів АТО. От. Після того раджу всім хлопцям прийти сюди, оформити карточки, пройдуть вони терапевта, терапевт повністю знову ж таки подивиться їхній стан, хвороби, травми, випише направлення. Відновлюється після травми у соляній кімнаті військовий Андрій Ніколайчук, який воює на Сході із 2014 року. Можна розслабитися, тут невимушено, досить гарно, приємно. І ще отримую гідромасаж. Центр не працює на повну потужність торік. За два місяці прийняв 170 пацієнтів. Провели понад 1700 процедур, каже керівник Юрій Дубина. Не працює нині фізіотерапія. Лікування за допомогою електролікування, ультразвуку, хвильова ударна терапія, лазеротерапія. Оцього в нас ще немає. Штат ще не укомплектований. Із майже 20 працівників набрали 10. Каже, що вчаться, працюють у тестовому режимі. Зі слів Ігоря Гнітньова, директора Луцького центру первинної медичної допомоги, у відділенні, яке є одночасно центром реабілітації учасників бойових дій, немає невропатолога і психолога. Із бюджету Луцької міськради виділені гроші на закупівлю обладнання. Виділено 400 тисяч. 400 тисяч. І що за ці гроші плануєте придбати? Все необхідне обладнання, яке потребується до ліцензійних умов, а також вимог Національної служби здоров'я для того, щоб підписати з ними договір про співпрацю. Це і спандери, м'ячі, апарати ударно-хвильової, це апарати фізіотерапевтичні. Це великий перелік обладнання. У центр звертаються переважно лучани. Іногороднім не відмовляють, якщо у них є де ночувати, каже Юрій Дубина. З його слів, у бюджеті Луцька на рік на розвиток центру заклали 5 мільйонів гривень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.